продовжуємо ефір на кримсько-татарському телеканалі АТР, програма «Бугюн», яку продовжую вести я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. Добрий вечір. І в нашій студії є дипломат, надзвичайний повноважний посол України Маркіян Лубківський. Вітаю вас. І вас вітаємо. Доброго вечора. Будемо ми говорити про Сполучені Штати, зв'язок Сполучених Штатів, Україну, але не можу не почати з скандалу, який відбувається в Сполучених Штатів останні декілька тижнів. Питання таке. Наскільки я знаю, чи скажіть, чи можливо виправте мене, можливо, я буду помилятися, що кандидат в Сенату від Демократичної партії заявляє про те, що варто оголошувати вже Трампу імпічмент, так? Чи це можливо, такий хід подій в Сполучених Штатах? Ну, а потім поговоримо, якщо так, гіпотетично, що це може означати для України. Сполучені Штати Америки – це розвинена демократія. І навіть ті скандали, які трапляються зараз, і пов'язані з президентом Сполучених Штатів Америки, це теж є елементи тієї демократії, яка присутня в країні, що є нашим стратегічним партнером. Тому я далекий від думки на цьому етапі і не прогнозую імпічменту президента Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ситуація все-таки буде врегульована, і в тому числі і діями самого президента США Дональда Трампа. Після того, як він звільнив Джеймса Комі, керівника ФБР, і досить різко відреагував на призначення спеціального прокурора, який розслідуватиме начебто втручання Росії у вибори в Сполучених Штатах Америки, він заявив, що він поважає таке рішення, хоча він його і не сприймає, але разом з тим це, я думаю, все складні процеси, які однозначно є тією турбулентністю, яка все ще супроводжує, на мою думку, вибори, які нещодавно відбулися в Сполучених Штатах Америки. Якщо говорити про вибори, ми напередодні з Сергієм дискутували взагалі на цю тему. От ви на початку сказали, що Сполучені Штати – демократична країна. І на відміну там від України, так, на жаль, в українців досить низький рівень довіри до журналістів, так? Раніше журналісти могли собі дозволити і могли там і звільняти там своїми статтями певних чиновників. Зараз, скільки розслідувань не роби, все одно там це окрема історія. У Сполучених Штатах інша історія. І ми пам'ятаємо, наскільки там, ну, якщо можна говорити, ненавиділи, ну це так і є, усі журналісти Трампа від початку його буквально становлення на посаді, ну і зараз це все триває. І ну, багато там знайомих, які, наприклад, живуть в Сполучених Штатах, вони кажуть про те, що ну, така от критика, така от ворожість журналістів, в принципі, може і сунути Трампа. Тому що вони от собі як взяли за мету його постійно, там, да, умовно кажучи, там, пісочити, то так і продовжують це робити. Зрештою, там, ну, треба згадати і Watergate, да, що журналісти влаштували. Чи, можливо, така історія теж через журналістів, так? Які вплинуть на цю... Трамп є досвідченим політиком, але реагуючи на ваше зауваження про довіру до українських журналістів, хочу сказати, що все-таки довіра до українських журналістів в Україні набагато є вищою, ніж довіра до існуючої влади, яка показує, згідно з останніми дослідженнями, на рівні 3, 4 і 2%. Ну, до речі, це окрема історія про дослідження, є певні та невтішні результати. Так? Я думаю, що все-таки команда Трампа сьогодні, і я не просто передбачаю, а знаю, що команда Трампа сьогодні дуже активно працює над тим, щоб вирівняти ситуацію у стосунках із мас-медіа. Це справді дуже складний процес, але вони цьому приділяють зараз велику увагу. І я думаю, що саме Трамп буде намагатися врегулювати цю ситуацію своїми діями. Які це будуть дії? Мені складно спрогнозувати, вони стосуватимуться, я думаю, як внутрішнього життя Сполучених Штатів Америки і зовнішньополітичної діяльності, але я думаю, саме сильними ходами Трамп буде намагатися привернути прихильність журналістів до себе. Побачимо, що принесе наступний тиждень, який буде дуже важливий для команди Трампа, яка вже вирушила у зарубіжне турне і відвідає Саудівську Аравію, Ізраїль і європейські країни, в тому числі і Ватикан, Італію, Бельгію. Це дуже будуть знакові візити, і від них залежить великою мірою як доля Сполучених Штатів Америки і розвиток ситуації навколо Трампа, так і доля міжтрансатлантичної і, по суті, світової дипломатії. Тобто я покладаю, як дипломат, великі сподівання на те, що сильними ходами стосовно і в міжнародній політиці. Зараз ми бачимо, яким чином ситуація розвивається навколо Північної Кореї. І я не виключаю навіть... Другий. І я не виключаю, що це
теж елементи того, що допоможе Трампу вирівняти рейтинг. Зараз у нього рейтинг, якщо я не помиляюся, десь на рівні 38%. А яка буде американська ця ідея, завдяки якій він там вирівняє собі рейтинг і зараз, ну якщо можна так говорити? Я думаю, що вона буде На чому перш за буде все ставити? америкоцентрична. Вона буде стосуватися тієї тези, з якою він йшов на вибори, про сильну Америку. Це будуть сигнали, які він буде подавати американцям всередині країни. Вони будуть стосуватися і створення робочих місць, і, я думаю, багатьох економічних аспектів. Але разом з тим це будуть сильні ходи на міжнародній арені. Чи може бути таким ходом військова операція щодо Північної Кореї? Ну, я, власне, про це і згадав, і я, Сергій, тут підтримую таку думку. Я прогнозую, що кільце стискається, і зараз ситуація навколо Північної Кореї справді загострюється. Все залежатиме від того, яким чином будуть досягнуті і політичні домовленості, серед іншого, між Сполученими Штатами Америки, Росією і між Штатами та Китаєм. Тут важливо подивитися. З Китаєм Трамп начебто вже налагодив хороший діалог. Діалог із Росією складний, але разом з тим динамічний. Це засвідчив і останній візит Сергія Лаврова до Вашингтона. Тому я думаю, що Трамп сьогодні буде створювати таку, я б не назвав її антикорейську, але коаліцію проти режиму у Північній Кореї для того, щоб миттєвим ударом і різними дипломатично-військовими ходами розв'язати оцю північно-корейську кризу. То ви думаєте, що китайці та росіяни віддадуть Північну Корею на з'їдення Штатам? Я не хочу поки робити якихось прогнозів, поки до цього далеко, але я думаю, що в цьому напрямку працює американська дипломатія. Вони будуть намагатися все зробити для того, щоб негативу і протистояння втручанню, скажімо, у розв'язання кризи північно-корейської було мінімально. В чому стратегічне значення для Сполучених Штатів Північна Корея? Ну, Сирія ще зрозуміло, так, газопроводи, близькість до Аравійського півострову. Північна Корея, навіщо їм? Це просто така політехнологічна фішка для того, щоб зробити Америку знову великою? Це світове зло. І ми бачили, і я сам був свідком того, яким чином розправлялися, скажімо, із режимами, зокрема Слободана Мілошевича у Югославії, де я свого часу працював. Так само був, по суті, знищений режим Саддама Хусейна. Я думаю, що ситуація навколо Північної Кореї, вона справді, Сергію, має більше політичне значення. І в образ північно-корейського лідера є негативним з точки зору сприйняття західного світу. Це є великий ризик, насамперед, ядерної загрози. Тому саме на це, я думаю, будуть спрямовані зусилля Трампа, щоб зробити і Америку сильнішою, і світ безпечнішим. Пане Маркяне, але, знову ж таки, повертаючись до фігури самого Трампа, у мас-медіа, які відверто його не люблять, останнім часом часто з'являється певна компрометуюча інформація. Останнє це було розслідування Reuters, де вони опублікували інформацію про 18 контактів його штабу з росіянами під час передвиборчої кампанії. Начебто були перемовини з послом Росії у Сполучених Штатах та навіть з Віктором Медведчуком, нашим вітчизняним діячем. Як ви прокоментуєте ось ці дані і що це взагалі було, на вашу думку? Я думаю, що команда Трампа і сам президент Сполучених Штатів Америки і вже дає, і ближчим часом дасть відповіді на всі питання, які йому ставляться. Якщо цього не буде зроблено, то справді йому буде складно протистояти тому тиску, який на нього чиниться сьогодні з боку і засобів масової інформації. Ні, він скаже, що це і неправда, так демократів. само, як він сказав, там, мовно кажучи, що не видавав таємницю, про яку ми поговоримо. Я так розумію, що ти хотів спитати не про його реакцію, а що це, в принципі, може означати? Що це за 18 контактів? Так. Я думаю, що... Про що ж мова? Так. Я думаю, що з одного боку ми бачимо і свідками сьогодні протистояння між демократами і республіканцями. Трамп однозначно сьогодні під мікроскопом і розглядають буквально всі контакти і дуже ретельно їх вивчають. Контакти могли бути, але питання в тому, наскільки вони становили загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки і наскільки вони були приховані від громадськості і від органів, які цікавляться цією історією. Тому я думаю, що в цьому випадку треба просто надати максимально широку інформацію, і питання буде або не буде зняте. Що команда Трампа могла хотіти від Медведчука?
Мені складно сказати. Це треба питати, мабуть, Медведчука. Під час виборчої кампанії, так. І я думаю, що якщо це справді така інформація була, то я не виключаю, що, можливо, і ФБР, Міністерство юстиції матиме відповідні запитання до Медведчука. Тобто це ще одне свідчення того, що американська правоохоронна система працює незалежно від імен, від посад і від повноважень. В них то працює, це цікаво, вона що для виконує нас це свою роботу. означає. Тобто, якщо... Для нас це залежить від того, що це були за контакти і як вони могли вплинути на вибори. Тобто я нещодавно, так само це питання стосується і того, яким чином себе Україна поводила як держава під час виборів на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Мушу трошки перервати. У нас є скайп-включення з Вашингтону. Олександр Яневський в нас на зв'язку. Це журналіст «Голосу Америки». Олександр, привіт тобі. Вітаю. Вітаю, привіт. Дивись, ми тут говоримо, зокрема, і про журналістів, тому перше моє запитання не може бути не про це. Скажи, чи це нам так здається, чи все ж таки от спільнота журналістська у Сполучених Штатах дуже агресивно налаштована на Трампа і чіпляється навіть за маленькі там дрібниці в його діяльності? Христю, відповідаю. Головна річ полягає в тому, що американські журналісти, вони зазвичай доволі прискіпливо взагалі ставляться до влади, і тому відповідно вони займаються тим, що вони досліджують, що саме робить влада. Це гарантовано першою поправкою до Конституції Сполучених Штатів Америки. Влада завжди знаходиться під таким, знаєте, мікроскопом журналістської спільноти. Олександре, вітаю, це Сергій Щербина. Хотів запитати, ми зараз обговорювали цю останню інформацію агентства Reuters щодо контактів штабу Трампа з росіянами, начебто було 18 контактів. Чи є якась додаткова, можливо, в тебе інформація про те, що це були за контакти, про що йшла мова? У мене особисто ніякої нової інформації немає. Ми покладаємося на джерела, якими користуються американські засоби масової інформації. Я маю на увазі, наприклад, вчорашній матеріал інформаційної агенції Reuters заявили, що приблизно 18 контактів було між кампанією Дональда Трампа і урядом Російської Федерації. Наразі зараз триває слідство, як це відомо, яке проводить ФБР, також в тому розбираються у кампанії розбираються конгресмени та сенатори, і поки що якоїсь конкретної інформації немає, тому що зазвичай ці слухання, вони проходять за закритими дверима. І тому, якщо і щось надходить, інформація дуже сильно дозована, і поки що якоїсь конкретики немає. Саш, в мене ще одне запитання до тебе стосовно фотографії в Твіттері, яку розмістив Дональд Трамп, де він скомпілював своє фото із Лавровим і своє фото із Клімкіним. Цю фотографію в Твіттері так само розкритикували журналісти Сполучених Штатів. Твоє враження і що ти можеш сказати про цю фотографію? Це є цілком нормальна фотокартка зустрічі американського президента з офіційними представниками уряду України, а також уряду Російської Федерації. І Дональд Трамп, як це відомо, він доволі багато часу проводить у Твіттері, і дуже багато новин з'являється саме з його Твіттер-аккаунту. Цілком нормальна реакція, цілком нічого тут такого надзвичайного немає. І останнє запитання до тебе. Я знаю, що Юлія Тимошенко нібито зараз перебуває в Сполучених Штатах. Це правда? Ти чув щось про її візит? До кого вона поїхала? Про що домовлятися? Про це на капіталійському пагорбі не говорять. Єдине, що я можу сказати, що неодноразово американські експерти, а також американські законодавці, вони висловлювали здивування, чому таким потужним іде така хвиля потужна з боку України, і кого, власне, всі ці люди, які сюди приїжджають, вони представляють. Тому що тут одна делегація за іншою, і, відповідно, уряд Сполучених Штатів Америки, адміністрація і американські законодавці, вони не знають, з ким саме вести мову. І вони також висловлюють, знову таки, здивування, чому українські політики не займаються вирішенням справ в Україні, чому вони не ухвалюють закони, чому вони весь час приїжджають до Сполучених Штатів Америки. Дякую тобі, Олександр, за таке роз'яснення.
особливо останнє. Олександр Яневський з Вашингтону говорив з нами про те, як про що говорять, власне, як сказав, на капіталістському пагорбі. Так. Пане Маркяне, враховуючи те, що сказав наш колега, і враховуючи те, що ви сказали до того, мені доводилося чути таку версію, що ось ці слухання щодо втручання Росії у президентські вибори в Сполучених Штатах, якщо вони підуть, матимуть дуже погані якісь наслідки для Трампа, вони можуть бути перероблені. Вони можуть бути перероблені на іноземне втручання у вибори. І другою стороною цього втручання може стати Україна. Це правда, на вашу думку, чи ні? Олександр Яневський дав дуже фаховий коментар, і він справді сказав головне, що триває слідство, і поки слідство не завершилося, ми можемо робити будь-які прогнози, але очевидно, що це займе час перед тим, як ми дізнаємося справді те, що вважає американська Феміда. Було втручання чи не було. Однозначно, що увага всього світу була прикута до виборів Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, найвпливовішої країни в світі, тому всі намагалися робити якісь рухи, які в результаті можуть зашкодити як тим країнам, які намагалися це зробити. Тому я думаю, що я не виключаю, що можуть виникнути факти і дані, які свідчитимуть і про українське втручання у вибори в Сполучених Штатах Америки. Справа в тому, що підтримка одного з кандидатів, вона справді була шкідливою як для наших відносин із США, і вона позначилася на стосунках із цією країною. Говорити правду. Це справа Манафорта. Це справа Манафорта, це ставка на іншого кандидата Хіларі Клінтон. Це фінансування Віктором Пінчуком фонду Клінтон. Це фінансування. Всі ці фактори, на жаль, виявилися, скажімо так, елементами тієї хибної політики, яку повела Україна або окремі її представники в процесі виборів президента Сполучених Штатів Америки. Тому я не виключаю, що наслідки можуть бути не лише проявлятися формально в відсутності контактів, зокрема зараз на найвищому рівні, про які вже давно говорять, і всі очікують зустрічі президента Порошенка з президентом Трампом. А вона буде, так, що в чому? Я не візьмуся сказати про те, буде вона чи буде, і коли буде. Але в будь-якому випадку, я думаю, йдуть набагато глибші процеси, які пов'язані із тим, що Сполучені Штати Америки вивчають ситуацію в нашій країні. І це справді перевірена інформація на предмет і корупції, на предмет здійснення реформ, на предмет використання американської допомоги. Всі ці фактори однозначно, попри сконцентрованість американського керівництва на інших проблемах, пов'язаних, зокрема, із цими розслідуваннями і з міжнародною діяльністю, разом з тим, це питання рано чи пізно стане на порядок денний. Маркін, от до вас в цій студії був Віктор Чумак, народний депутат України. Якраз ми це питання піднімали під час нашої бесіди. Було б цікаво почути вашу думку. Тому що я, наприклад, чув версію про те, що одного з аудиторів НАБУ Роберта Сторча намагаються протягнути антикорупційні активісти для того, щоб він закрив певні питання по можливим зловживанням з донорською допомогою на створення НАБУ, на створення антикорупційних органів. На вашу думку, от пан Віктор каже, що такі зловживання є неможливими, тому що це там Америка і все. А на вашу думку, ці зловживання могли бути чи ні? У мене питання зловживання з чиєго боку? З боку тих людей, які створювали НАБУ, та, можливо, самих американців, які тут працювали. Мені складно про це говорити. Я теж поділяю думку про те, що американські громадяни не пішли би на зловживання і псування своєї репутації, а потім, можливо, і кримінальне розслідування у цій справі. Будь-яке взагалі протягування будь-якого з кандидатів на аудиторів НАБУ я вважаю теж неправильним. Це має бути процес абсолютно відкритий, без якогось лобізму, без якогось втручання. А взагалі ця ситуація, вона дедалі більше стає скандальною. Тут і конфлікти між уже існуючими і новоствореними правоохоронними органами, дублювання функцій. Тобто ми скочуємося в якусь ситуацію, з якої навіть складно буде собі уявити якийсь вихід. Наприклад, якщо створені антикорупційні органи, то однозначно, що в СБУ
такі функції, наприклад, безумовно, треба було би прибрати, зокрема, як департамент К чи економіку, ну і слідство. Тобто СБУ має виконувати функції, як це свого часу пропонував Наливайченко, це антитерор і контррозвідка. Тобто це дві основні функції класичної спецслужби. Якщо ми ж заговорили так про американські гроші в Україні, оточення президента неодноразово, так знаєте, не те, щоб скаржилося, але говорили про те, що Україна вже давно є країною зовнішнім керуванням. Ви з цим погоджуєтеся? Ні, не погоджуюся. Ну, от я перепрошую, що перебуваю, але чому не знаєте, доводилося чути від неофіційних бесідах від вищих керівників держави таку цитату, це майже дослівно, що головна вулиця в Києві не Банкова, а вулиця Танкова. Тобто вулиця, де є американське посольство. Це не так. Я сказав би таким чином, що якщо навіть такі чутки гуляють, то в цьому винні самі ми. Без всякого сумніву, американські і попереднє керівництво держави, і теперішнє, і Сполучені Штати Америки – це стратегічний партнер України. Однозначно, що ця країна інвестує дуже багато і політичних інвестицій, і фінансових, і будь-яких інших в Україну. І без всякого сумніву, що вона десь і несе відповідальність за тих людей, які сьогодні очолюють країну. Сьогодні, вчора, завтра. Тобто це неминучі процеси. Але я би не називав сьогодні Україну країною зовнішнього управління. Якби це було, то я думаю, в нас би не було б проблем із Сполученими Штатами Америки сьогодні. А насправді ці проблеми надзвичайно глибокі, вони я б їх не персоніфікував, але мені здається, що вони зараз в стані такої десь, можливо, і системної кризи. Але однозначно пройде буквально 2-3 місяці, я прогнозую, і ситуація має прийти до свого розв'язання. Я думаю, що на цьому етапі ми будемо свідками того, як Сполучені Штати Америки вибудовують свої відносини із Російською Федерацією. Від цього теж дуже багато чого залежить. І я думаю, десь одночасно з цими процесами, які закінчаться, я прогнозую, десь в липні місяці, коли відбудеться зустріч президентів США і Росії запланована, я думаю, що прийде час і до активного обговорювання або вирішення проблеми навколо України. Пане Маркяне, про те, про що казав Олександр Яневський, те, що українські політики на випередки їздять на капітолійський пагорб, намагаючись чи там засвідчити свою повагу, чи намагаючись отримати певні політичні дивіденди, чи, можливо, просто сфотографуватися з кимось з адміністрації Сполучених Штатів, щоб викласти фотографію на Фейсбуці і показати свою важливість. Так. Чи не грає це проти України? Грає. Однозначно грає, це викликає роздратування. І не просто сміх, як про це сказав Олександр, і не тобто американці все розуміють? Безумовно. Без всякого сумніву. І ці візити, вони відіграють в даній ситуації зворотню роль, зворотню функцію. Але тим не менше українські політики витрачають шалені гроші на лобістські кампанії в Сполучених Штатах. Це нічого не дає. Це нічого не дає. Повірте, що це нічого не дає, це витрачені кошти, це витрачений час, але найгірше, Сергій, це і Христюш, про те, що ви сказали, це викликає роздратування, нерозуміння і однозначно, що всі ці зустрічі, всі ці візити фіксуються. І вони рано чи пізно дадуть свій відбиток на ставленні до того чи до іншого політика. Тобто замість плівок Онищенка будемо слухати там плівки Трампа чи Вікторії Нуланд? Ну, навряд чи, але в будь-якому випадку ці візити однозначно нічого не дають Україні, так точно і українським громадянам. Пане Маркяне, чи поділяєте ви наступну тезу і наступну думку? Також доводилося багато чути про те, що в Україні антикорупційні органи, зокрема НАБУ, це ледь не департамент ФБР. Чи дійсно це так, чи це такий міф, який створюється штучно, зокрема, самими набушниками? І тоді навіщо так? Я би не сказав, що це департамент ФБР, але однозначно, що у НАБУ, у її голови є прямий контакт із американськими правоохоронцями, з американськими партнерами. І це правильно. І це теж є фактом, те, що Національне антикорупційне бюро було створено за допомогою
американських Я платників думала, скажете, податків. прямі контакти з американським посольством. Справа в тому, Тому що є окрема думка на тему, наскільки українське посольство, американське посольство в Україні, це і Білий Дім, це тотожно. Так. Тобто є різні думки з цього приводу, чи не веде посольство окрему якусь політику. Зрозуміло. Тут справа в тому, що так, контакти такі є, співпраця є, є обмін інформацією, що є дуже важливо, бо це запорука успішного функціонування, але це не є департамент ФБР. Це, швидше за все, міф, який, з одного боку, я думаю, і добре, що він існує, тому що, справді, Україна, і ми це бачимо, поки що немає внутрішнього ресурсу, внутрішньої сили, політичної сили, для того, щоб побороти те найбільше зло, з яким стикаються сьогодні українці, а це корупція. І однозначно, що в цьому плані тиск і допомога одночасно американських партнерів і зарубіжних партнерів є для нас важливою. На вашу думку, чи я просто так дуже просто запитаю, щоб те питання, яке часто лунає від глядачів, простими словами. Коли були вибори у Сполучених Штатів, існувала популярна теорія про те, що, цитата, Трамп здасть Україну Путіну. На вашу думку, це так і відбудеться? Ні, це не Чи відбудеться. буде Це не якось так. Це теорія або це міф, який розпускався, в тому числі і всередині України. І я вважаю, що така інформація була теж елементами цієї хибної ставки, яку робила українська влада. І нас годували інформацією за посередництвом окремих засобів інформації про те, що Трамп неминуче програє і Хіларі Клінтон буде президентом Сполучених Штатів Америки. Трамп не може здати Україну в силу того, що в Сполучених Штатах Америки існує дуже серйозна, я б сказав, система противаг і доповнень, і велику роль у цьому плані грає і Сенат, і Конгрес, і, як ми бачимо, і правоохоронні органи, Мін'юст, і ФБР. Тому президент Сполучених Штатів Америки, так, це важлива посада, але це є лише частина американської системи, яка ніколи не дозволить піти на те, щоб порвати стратегічне партнерство з Україною. До речі, дуже багато хто говорив, що довкола Трампа політику формує не він, а його оточення, так, здебільшого. Звідси запитання, я не знаю, чи це правда, чи от теж сьогодні і з Сашою Яневським про це говорили, він не чув нічого, можливо, ви щось знаєте, з приводу того, що буде назначений радник Трампа по Україні. Це правда? Цю інформацію поширила, якщо я не помиляюся, чи адміністрація президента, чи Міністерство закордонних справ України. Почала гуляти так тут. Мені складно або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Однозначно, що сьогодні вже працюють в Сполучених Штатах Америки в адміністрації президента експерти, фахівці, які займаються Україною, зокрема це і Фіона Хілл, це люди у Держдепі. Наскільки мені відомо, Рекс Тіллерсон дуже добре володіє ситуацією навколо України і сьогодні сам веде українські питання. Тому, якщо буде призначений такий радник чи відповідальна особа, я не думаю, що це погано. Це навпаки може допомогти. Але у нас, я хочу нагадати, традиційно питаннями українсько-американських відносин займалися і опікувалися, і мали на порядку денному як президенти, так і віце-президенти, і державні секретарі, і заступники на рівні, наприклад, як була свого часу Вікторія Нуланд, чи інші попередники. Можливо, кажуть, що можливо буде призначені зараз заступники, можливо буде і Пола Добрянський, яка відома добре і українцям, і добре розбирається в українській проблематиці, то це добре. Але в будь-якому випадку цей радник має мати відповідні повноваження, має мати відповідну інформацію, обізнаність в українській проблематиці. Тобто, якщо це буде, це, звичайно, буде добре. Але я все-таки за те, щоб ми підтримували діалог на максимально високому рівні. Пане Маркяне, мусимо завершувати. Час уже вичерпаний. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Це був український дипломат Маркян Луківський. А ми ж повернемося до вас за декілька десятків хвилин. Не перемикайтесь. Залишайтесь з ЕТР.